Збройні сили України успішно б'ють по тилах ворога. Знищили ворожий склад в окупованому Шахтарську на Донеччині. Про це свідчать оприлюднені у соцмережах відео очевидців. Через детонацію боєкомплекту у місті оголосили евакуацію. На оприлюднених відео видно, що з місця удару здіймається густий чорний дим та чути звуки вибухів. Ще один склад боєприпасів знищили в окупованій Новій Каховці на Херсонщині. Про це повідомив речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. За його інформацією, пошкоджена також ворожа техніка. Ліквідовано кілька десятків ворожих солдатів. Наші військовики накрили групу російських танків у Донецькій області. Було знешкоджено щонайменше 5 машин. У однієї з них здетонував боєкомплект. Росія взяла паузу, щоб поповнити запаси перед подальшим наступом на Донеччині. Про це повідомляє британська військова розвідка. Аналітики зазначають, російські війська концентрують техніку на лінії фронту у напрямку Сіверська. Тож, ймовірно, місто буде наступною тактичною метою ворога. Водночас окупанти готують наступ на Слов'янськ і Краматорськ. Окупований Сєвєродонецьк на межі гуманітарної катастрофи. Там немає централізованого постачання води, газу та електрики, проблеми із каналізацією. Про це розповів очільник Луганської адміністрації Сергій Гайдай. Крім того, майно містян розграбовують росіяни. Люди, які повертаються по речі, знаходять вцілілі, але пусті квартири. Зайшовши в місто, росіяни спочатку депортували частину місцевого населення, позабирали ключі, а потім почали грабувати все підряд. Під'їжджають до багатоповерхівок на вантажівках. Якщо добрі меблі, то виносять і їх. Йдеться не лише про побутову техніку. Україна може завдати нищівного удару по кремлівському режиму, атакувавши Керченський міст. Зробити це можна ракетами «Гарпун», які Збройні Сили нещодавно отримали. Таку думку висловив колишній командувач НАТО в Європі Філіп Брідлау. Генерал підкреслив, атака на міст повністю виправдана агресією Росії проти України, тож він є законною ціллю. Служба безпеки України затримала коригувальника вогню. Уродженець Запорізької області за гроші надавав загарбникам інформацію про позиції українських військовиків. У відомстві зазначають, українця завербували співробітники ФСБ через закриту проросійську групу в одному з месенджерів. Йому запропонували легко підзаробити. За надання інформації коригувальник просив 20 тисяч гривень. Його взяли під варту при спробі перебратися на непідконтрольну Україні територію.